сюди, сюди! Обережно, Ламчику! Там каміння, так, так, так! Пітрі, не дивитися! Чому? Чому ви зупинилися? Я знайшов її учора. Гарно, правда ж? Шкода, що Рубі, Спайк і Цера не бачать цього. Так, навіщо вони піти до грязьового басейну, а не з нами? За мною! Вони увійшли сюди. Схоже, це Хіп. Пітрі, летіти звідси, Пітрі, Хіпа не любити. Ні, Пітрі, сюди. О, зачекайте мене. Друзі, а хто такий Хіп і чому ми від нього тікаємо? Хіп та його друзі, мати Нот, найбільші хулігани у всій долині. Часом вони дуже злі. Так, так, так. Вони десь поруч, я їх чую. Я знайшла вихід. Так, так, так. Обережніше, не наступіть на яйця. Яйця? Які ще яйця? Новий день – це нові відкриття. Посміхнись – це чудове життя. Посміхнись – це чудове життя. Вдома і на чужині не залишать нас друзі ніколи в біді. Знає кожен дорослий і кожне маля. Земля до початку часів. Велика яйцепригода. Автор сценарію Ноель Райт. Режисер Скотт Гемінг. Друзі, це не просто яйця. Це яйця гострозубих кусак. Гострозубих кусак? То це яйця гострозубів? Троши їх! Ні, ні, не можна! Не чіпайте їх, ні! Не чіпайте! Це ми знайшли яйця. Нам вирішувати, як із ними вчинити. А ви не боїтеся, що те, що живе у яйці, жере вас? Вони ще не народилися. Не можна, щоб гострозуби вилупились так близько від Великої долини. Це небезпечно. Пропоную перенести їх якнайдалі від Великої долини, куди стане сили. Але не можна розлучати яйця та їхню маму. Ні-ні-ні. Хай би мама піти і знайти їх. Ідея! Нехай гострозубиха поженеться за Пітрі, а решта тим часом утече. Це ти погано придумав, Хіпе. Так, так, так. А що? У нього ж є крила, хіба ні? Стривайте. Може, Хіп має рацію? О, ні. Що, правда? Кожна мама піде туди, де її яйця, так? Скористаємося цим, щоб вивести її з Великої долини. Змусити розлючену самицю гнатися за нами. Свідомо? Ти здурів. Так і є, Хіпе. Точно, здурів. Мати наздожене вас усюди, куди б ви не понесли її яйця. У цьому і полягає ідея. Безглузда ідея. А ви, народ, спробуйте. Щоб підняти ці яйця, знадобиться ваша допомога. Якщо не допоможете, ці гострозуби нападуть на когось у нашій долині. Може, навіть і на вас. Вам справді цього б хотілося? Добре, давай яйця. Потрібно знайти для них місце, схоже на це. У тій великій червоній скелі є схожа печера. Згоден. Несімо яйця туди.
Але це надто далеко. Напевно, це гарна ідея. Воно ворухнулось. Шкаралупа вже тріснула? Ще ні. Та часу в нас обмаль. Гострозуби! Напевно, це мама взяла наш слід. Схоже, вона дуже близько. Тоді поквапмося, швидше. Кажу ж, вона близько. Це вона, мама цих трьох яєць. Це точно їх мама, і вона хоче знайти своє яйця. Що ж, ми з Хіпом відволічимо її, а ви прямуйте до озера повз ті дерева. Зустрінемось там. Але я... Годі тобі, Хіпа, ходімо. Давай, сюди. Погляньте, що в нас є. Бігом до дерев. Є місія у нас. І не озирайтесь. Малят бережіть. Міцніше тримайтесь. Не припустимо це. Не вберегти яйце. Не припустимо. Здається мені, вона нас доганяє. І зараз усіх нас умить розтерзає. Лиши усе, як є. Рятуй життя своє. У кожному яйці дитя. Врятуй його життя. Отут народяться малята. Нема куди нам відступати. Не можна далі зволікати. Чи ти злякався? Злякався. Хоча я не боюсь. Ти боїшся, друзяко? Ну, трохи, тобто, ні, я не боюсь. Гаразд, несімо їх далі. Сподіваюся, Літлфут і Хіп живі. Геніально придумав. Ми у пастці. І що тепер не кажеш робити? Я щось вигадаю. А вже ж. Ти вже завів нас у пастку. Замовкни, Хіпа, я маю подумати. У мене ідея. Покинь моє яйце і забираємося звідси. Не можна його кидати. Принаймні, він відволік її. Це мій шанс. Відчепися! Не підходь! Ні! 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 Відчепися! Тримайся, Хіпе!
тебе. Лови! Дякую. І тобі дякую. Що це таке? Вдалося, вам це вдалося. Ми впоралися, бо діяли як одна команда. Нам слід поквапитися. Якщо розділимось на три групи, нас важче буде переслідувати. Нехай хтось інший побуде приманкою, мені набридло. Прямо йти до каньйону повз сірий луг. Тепер ви приманка для гострозуба. Я не проти. До зустрічі у каньйоні. Щасти, Гамчику. Не бійся, Літлфут, усе буде добре. Я знаю, як мислять гострозуби. Швидше буде уплав. Готовий? Друже. Усе буде добре. Треба знайти, на чому перевести яйце. І те, на чому перевести мене. Це ти про що? Я не надто добре плаваю. Не страшно, я теж не плавець. Дай подумати. Це має допомогти. Головне, не бійся, якщо вхопитись за край, працювати ногами, усе буде добре. Роби, як я. Вперед! Гавгамчику, зачекай на мене! Рятуйте! Я пливу. Хапайся за мого хвоста! О, ні! Яйце! Я тримаю! Гарна робота, друже! Так, непогано! Нарешті допливли. Перевірю, чи їхня мама слідує за нами. Може, вона теж плавати не вміє? Я приверну її увагу. Біжімо, луг на тому боці. Досі не впевнений, що переносити яйця – це вдала ідея. Пітрі, воно не вкусить тебе, це ж просто яйце. Так, так, так. Пітрі, боятися не яйця. Пітрі, лякати вся незнана далечінь. Що ж, непогано. Штовхай, Хіпе, ти не допомагаєш. Я допомагаю. Тобі взагалі пощастило зі мною. Допомагати перевозити яйця гострозубів – це ж маячня. Ми чинимо правильно, рятуємо велику долину. Було б менше проблем, якби ти слухав мене, а не того гострозуба. Чому я маю слухати тебе? Гамчик хоч і гострозуб, але він наш друг.
Дивись, Літлфуте. Він точно не гірший за тебе. Ти думаєш тільки про те, чого хочеш ти. Літлфуте, яйце! Лови його! До зустрічі внизу! Подбай, щоб воно не розбилося! Вона і ти! Вже і ти! Зачекайте, ми з вами! Ми у пастці! Дакі, ти легенька. Піднімайся, я допоможу. Я тут, так-так. Друзі, якщо станете одне на одного, ми з Гамчиком зможемо передати яйця Дакі. Копайте яйці і тікайте! Мати, ти врятував мене? Ну так, хто ж допоможе мені нести це яйце? Вже майже дійшли. Печера, про яку я казав на тому боці лугу. Знову вона. Невгамовна матуся. Просто хвилюється за малят. Годі, балачок, бігом. Ось вона. Скоріше, сюди, тут вона нас не побачить. Вона знайшла і нас. Тікайте! В них і справді були малята. Зовні не дуже страшні.
Малята усі милі. Тепер вони з Матусею. Так. Схоже, ми дійсно вчинили правильно. Так, і тепер велика долина в безпеці. Так. Ми довгий-довгий шлях пройшли. Важкий і довгий шлях пройшли. Малят в яйці перенесли в безпечне місце це. Як народились, бачив я. Така чудова, це сім'я. Чудова, це хіба здаля. Додому нам пора. Можна не хвилюватися. Додому час вертатися. Ми все змогли. Допомогли. Малят перемістили ми. І правильне це рішення. Їх мама теж тепер з дітьми. Не може це не тішити. Не може це не тішити нас. Дякуємо за допомогу, друзі. Раді допомогти. І я теж. А ви забули, як хотіли покинути їх на дорозі?